Доброго дня всім, мене звати Ярослав і це мій YouTube канал Успішний геймер. Сьогодні ми продовжуємо наші пригоди в грі під назвою Відьмак 2 Вбивця королів. Так, ну, ми безпосередньо вже підібралися до, якщо не основного, то одного з основних завдань. Це сутичка з річковим монстром. Давайте підемо до чарівниці. Скажемо, що у нас все готово. Any progress? I've got everything I need. Let's go. Excellent. Так, і... Ready? Are you Почекай. wearing makeup? We all have our rituals. From what I know, Keyrans are colorblind. Enough, Geralt. Time to draw the beast out of the water. Got an ace up your sleeve? I always do. Don't get eaten and we'll soon both be heroes. I hope you're right. You descend into the lair. I'll stay on the bridge. Так, перше за все, давайте одразу пастку знайдемо. Де в мене тут пастка є? Ось пастка. По-друге, давайте одразу вип'ємо еліксир. Де мій еліксир? Так. А я можу це тільки зробити в цьому медитації. Медитацію, будь ласка. Еліксир. Так, п'ємо ангуста, ластівку і вову. Все. Готові до звитяги. Пішли на боса. Так, вона нам сказала, що ми маємо спуститися, а вона залишиться на мосту. Спуститися... Тут, з цієї сторони спуститися. Тут я не можу спуститися. Ой, почекайте. І тут не можу спуститися. А, може пройти тим шляхом, що ми йшли? Напевне так. Вибачте, що я трошки туплю. Але... Сподіваюся, всі еліксири, які ми випили, нам вистачить на весь бій. Так. Майже прийшли. Так, гра збережена. Я так розумію, магічний бар'єр поставили. Щось прикликало. Бурю, напевно, прикликало. Ну що ж, вперед. Ой-ой-ой, одразу ж
Дісталось. It's angry! Watch out! А чому він? Не зрозуміло, чому я не можу атакувати його.
стадію, що робити. Ну, з тими стадіями все зрозуміло. Ну, спочатку, звісно. Давайте спочатку спробуємо. Дякую, по горбу. Air gun! Perfect with the air gun! You come down and trap it! Use the side! Perfect with the air gun! Perfect with the air gun! You come down and trap it! Ще одна спроба має. Air gun! Perfect with the air gun! You come down Чому and не trap it! спрацювала? It's angry! Watch out! It's angry! Watch out! Going somewhere, darling! Я не знаю, що зараз робити. Я розумію, що я маю дістатися якимось чином. Ага.
We did it. Not a bad fight, wouldn't you say, Geralt? Are you all right? Ой, було складно, було складно. The beast got me a couple of times. I've heard you've been in more dire situations. I wonder, are the stories about you true? They couldn't be more true. Especially the ones that are made up. What now? I must harvest the most valuable ingredients while the corpse is fresh. I'd prefer to get the entire carcass to my laboratory and strip it down to the bone, but that would be a waste of power and simply too much work. I shall take only... What have you heard about me? a number of things. You won't talk about them? I've no time now. The fresher the ingredients I collect, the higher the price I'll get. Sorry. Farewell then. Don't forget to collect the reward. Oh, I won't. Так, ну що ж, вона спитала, як був бій, ми сказали, що був доволі складний, вона каже, ну я гадала, що в тебе було складніше, беручи до уваги про те, що в тебе, про що про тебе говорить. Ну, ми відповіли, що все, що про нас говорять, це правда. Ми, до речі, вона казала, зараз мені нема коли, я маю забрати інгредієнти, і чим вони свіжіші будуть, тим краще. Ну, я такий, ми такими і сказали, що в принципі теж не проти взяти. Ну і вона також, чарівниця також сказала, щоб ми не забули про винагороду. Куди ми зараз і підемо за нею. We'd best get to work. Так, ну, більше від неї ми нічого цікавого не дізнаємось, тому давайте швиденько йти далі. Сутичка виявилась не такою складною, як я гадав. Я просто останню частину, скажімо, фінального етапу не зрозумів. Я вже зрозумів тоді, коли побачив, що з обох сторін лежать колони мосту. Але я не зміг зорієнтуватися, на яку колону мені потрібно було, перш за все, йти. Нічого страшного, я гадаю, що в принципі ми і так впоралися з чудовиськом. І винагороду зараз підемо, заберемо. У торговців. З тим, з ким ми домовлялися. Що? Піднятися? А, тут ще один виступ. Добре. Головне, що з чудовиськом впорались. Я ж кажу, до речі, доволі швидко. Я гадав, що бій буде запекліший і довший в часових рамках. Але нічого складного, в принципі, не було. Та і ми були готові до того. Тобто у нас все було необхідно. Бачите, всі... О, до речі, треба зберегтися. Гра добре нагадала, що необхідно зберігатися частіше, тому давайте зараз це зробимо теж. І підемо до селища. І до укріплення сходимо за винагородою, а там, можливо, і щось цікаве ми зможемо з компонентів Кейрана зробити. Так, отримати винагороду, добре. Так, ну, до речі, я так розумію, день вже підходить до свого кінця, скоро вже буде вечір. То ми можемо подивитися ще одну розвагу, яку у нас тут залишилась. Просто одним оком подивимося, щоб потім не думати. Так. Так, а десь тут був... Так, я так розумію, і я не отримав винагороду. Job done. The king is dead. Good work. You've earned your reward. Завдання виконано. А що мені передали?
Креслення обладунки з панцира Кейрана. Броня 9. Здоров'я 30. Магічний урон плюс 5. Ну, ці обладунки ці доволі гарні, але напевно на них потрібно. Броня здоров'я плюс 5. О, то це краще, ніж те, що ми маємо. Здоров'я плюс 50. Шкіра Кейрана, тканини Кейрана, очі Кейрана. Так, давайте підемо. Well, well. How's the Commandant as a host? It's people like him who might help us. Or put us in shackles and throw us into the river? He told me they're keeping Scoia'tael prisoners on a barge in the port. Did he mention if Kieran Epesnalen, Yorvet's right-hand elf, is among them? No. He may know something about the Kingslayer. Let's pay him a visit. Так, ми отримали himself, parading among his lessers. завдання прослідкувати за Тріс і піднятися на барку, де мають утримувати полоненого праву руку Йорвета, який може нам розповісти, де він може знаходитись. Так. What do you want? To speak with the wounded prisoner. No one's allowed. I'm here on Commandant Laredo's orders. I already cut a deal with you, but So get out of my way. he won't tell you much. He's dying. Так, він каже, так, дійсно, тут є такий полонений, але вам з нього ніякої інформації не витягти, оскільки він помирає. Ну. Shut your traps. Stop bloody moaning down there. Look, Coffer's dozed off. Wakey, wakey, Coffer. You'll fall asleep forever any day now. Так, це, так розумію, це ув'язнений. Скойтель. They beat him bad. He's got at least a dozen fractures. I'll need your help. What do I do? The spell I'm going to use is painful. It could kill him if he thrashes around. I'll use the Axie sign to calm him. Perfect. Так, ну, чекай, акції мені необхідно обрати все. Get ready, birdie. We'll be down to see you right after our watch. It's no use. You wish, Horson. I'm no traitor. He's raving. That gun? Where am I? In Flotsam. On the prison barge. The convict's barge? I'm done for. Так, ну, він прийшов до тями, каже, що я не здамся. Потім Тріс сказала, що він трохи в безпам'ятстві. Коли він трошки оклигав, то він спитав, де я. Ми сказали, що він на тюремній баржі. Він каже, що це кінець. Так, як тебе пов'язали? How did Laredo's goons catch Yorvith's right-hand elf? I was betrayed. How else? Так, ну він сказав, як мене просто підставили. Давайте спитаємо, в загоні Скойтелли є відьмак? There's a witcher in Yorvith's unit. Like every Dawn, he turned out to be a bastard. What happened? He betrayed us. He said he had an offer for me. So we met, where roses of remembrance grow. I should have known. Roses of Remembrance? Yes, some of the last in the world. He thought that I'd betray my elven brother in order to control the unit. I refused, and there was a fight. I've never seen anything like it. No human can move that fast. It was a massacre. I was the first to be hit, thus I survived. I would have bled to death had Laredo's men not found me. Letho will kill Yorvith, and all will be lost. So many dead, so much suffering, all for naught.
Так, що він нам розповів? Він сказав, що його підставив якраз цей вбивця королів або відьмак на ім'я Лето. Він хотів підмовити цього Скоетеля, щоб той вбив Йоверта, щоб захопити владу в їхньому загоні, які борються за свободу. Але коли він прийшов на домовлене місце, там на ельфійських руїнах, де ростуть рози, на них якраз оцей Лето напав і всіх перерубав. І якби не люди Лоредо, які поспішили на це місце, то Лето міг би і його теж вбити. Давайте спитаємо, навіщо Лето хоче вбити Йорвета. Why does the Dwan want Yorvith dead? He used us from the start. Our hatred. But he no longer needs Yorvith. Sees him as a thorn in his side. I don't know what Letho wants. Так, він вирішив його вбити, тому що той вже став для нього безкорисним. Він його використав, коли, я так розумію, була осада укріплення, де він мав підібратися до Фольтеста. Тепер він йому не потрібний, той вирішив його вбити, прибрати. Letho. He's the Kingslayer? Yes. Так, Лето, це ми ще раз підтвердили те, що Лето це і є цей вбивця короля. What Відьмак does на ім'я Yorvith Лето. want? Why Flotsam? Go plow yourself. You have to tell me. I'm on your side. If you say so. Flotsam is only the beginning. We're no bandits, we fight for freedom. In due time, Yorvith will answer the call, and we'll emerge from the woods, joining the battle. What battle? He wasn't specific. In that case, I'll ask Yorvith himself. I'd like to see that. Так, на питання, що ж задумав Йорвет, він нам відповів під дією Аксію, оскільки так він не захотів, що все ж таки вони борються за свободу, і тому настане той момент, коли почнеться велика битва, і всі скоетелі вийдуть з своїх ліг в лісі, і почнеться велика рубка. We got what we Він came. сказав, коли я нічого не now? сказав, тоді сказав, ми дізнаємося самі про What if Йорвета. Yorvith already knows? I've got an old saying all ready for him. My enemy's enemy is my friend. Warn him, Gwynblade. Yorvith fights, for that is what he does best. He's Enshe, a real one, a free one. Among the last. Fighting makes sense. Now more than ever before, there is still hope. What are you talking about, Kieran? Hope for what? For change. For a better tomorrow. I'll not see it. They'll torment me to death on this barge, and I'll go gladly where the apple trees bloom. But you must warn Yorvith. Yennefer told me that Ciri has departed for good. She inhabits another world and is happy there. Before she left this one, she gave us the Isle of Avalok, our island. We stopped counting time. People believe that the wraiths of the Wild Hunt are immortal. They race across the heavens, gripping in their bony hands swords, their lightning bolts. They take away mortals, ever expanding their cavalcade of spectral riders. They burned the orchard and the house. In their armored boots, they trampled our island. And they made off with Yennefer. I had to get her back. Return to reality. Return to the Witcher's path.
Geralt, are you all right? I've been to the Isle of Avalach, among the apple trees and the mists. After the massacre in Rivia, Suri took me there, and Yennefer. The Wraith Riders kidnapped Yen, and I pursued them. But Triss, this is important. I feel like everything's coming together. When the Witchers found me barely alive a half-year ago near Kaer Morhen, I was fleeing the Wraiths of the Hunt. They continued to pursue me, in the outskirts, then in Vizima when I killed the Grand Master. Now I know it was no coincidence. Kieran mentioned roses of remembrance growing somewhere near here. Cedric claims likewise. If that's true... Right now I should be searching the forest for Yorvith, not looking for flowers. I could restore your memory. You sure? Everything seems to indicate that. Whatever's blocking your memory is clearly weakening. I think I could break that barrier with just one petal from a rose of remembrance. Those flowers are truly powerful. In that case, Yorvith can wait. Want me to go with you? I'd love your company. All right then. Let's go. Cedric mentioned there are some old elven buildings near the cascade in the forest. We should start there. Lead the way. Так, Shut your traps! Stop bloody moaning down there! Look, Coffer's dozed off. що ми... Wakey, wakey, coffer! You'll fall asleep forever any day Скотель now. так і не захотів нам казати, що вони Look, задумали, Birdie's тому all ми wet. вирішили, Hey, Birdie, you get що wet just ми looking. спитаємо це особисто у Йорвита. Той сказав вдачі, нам побажав і сказав, що якщо у вас це вийде, це було добре, але Йорвит буде, скажімо так, ну, головною рушійною силою у цій визвольній боротьбі. А сам він ну, сподівається, що скотелі отримують перемоги і звільняться, але сам він до цього моменту не доживе. І він буде, ну скажімо, він помре і відправиться на острів Яблунь. Острів Яблунь, як виявилось, дякую, що закрила перед носом. Острів Яблунь, як виявилося, це особливе місце, яке Цирі на прощання подарувала Геральту і Єнніфер. Там вони жили, я так розумію, після своїх пригод вільно, без усяких переживань і тому подібне. До певного моменту, доки не прийшло дике полювання. Це дике полювання зруйнувало поселення, скажімо, всі сади, які там були, і захопили Єнніфер з собою. І тому Геральт мав повернутися назад до своєї професії відьмака, щоб повернути Єнніфер назад. I think we've arrived. The cascade, the menhir. We need to take the path leading upwards. Gardens in the middle of forests? Those elves really like to complicate things. Stop whining. It's not far now. Так, ще Тріс сказала, що вона може нам повернути, ну, дике полювання, ми бачили на початку, як Геральт кудись тікав від когось. Те ж саме ми бачили в першій частині на початку, коли його привезли до Каер Морхена. Це все було пов'язано з тим, що дике полювання якраз вело полювання на Геральта. Тобто він тікав від дикого полювання. І Тріс згадала, що тут є рози пам'яті, специфічні рослини, пелюстки якої можуть відновлювати пам'ять. І тепер ми разом з нею йдемо на священне місце Скоетелей, де ростуть ці дивні рослини. The rose must be here somewhere. I'll look around. Alden and Cymoril.
Cedric said Cymoril eclipsed even Francesca Findabair with her beauty, and Francesca's reputed to be the world's most beautiful woman. Cedric drinks too much. He really has visions, you know. He really has the gift. He could learn to control it if he drank less. Cedric drinks to get rid of the visions, and that's something I understand perfectly well. Так, ну тут пішли легенди про пару закоханих ельфійських. I just don't understand it. How did the elves become so cruel? The one with the Про scar had Седрика, so much який би hatred не in him. пив, то міг би Places like бути this make you відмінним realize just how much they've lost. There used to be entire elven cities, and the forests were theirs to enjoy, not to hide in. Humans destroyed that, put them in reservations. Yorvith and his kind are taking revenge, though not all elves are like that. Kieran said there's a lot more at stake. He has his ideal, a certain vision of the world. But do you think there's room for humans in it? We're practically one and the same. Wrong, Triss. We've been learning from each other for generations, but we're different at base. I don't know why I find that awfully Ну тут sad. ідуть розмови про відмінності між людьми і ельфами. Чи могли люди жити при ельфах? Тріс каже, що в принципі могли, оскільки ми нічим не відрізняємося від тих ельфів, а Геральт каже, що ні, ми не змогли. Triss. Cymoril's rose of remembrance. Legend has it they wilt unless nourished with blood, and also if they're sold. But give it to someone you love, and it'll live forever. Так, ну вона каже, що згідно повір'ю, ця роза без краплини крові, або якщо її продати, то вона не виживе, ну тобто швидко зав'яне. Але якщо її подарити цій людині, яку ти щиро кохаєш, то вона буде цвісти цілу вічність. Тому давайте запропонуємо їй Тріс. This one's for you. Oh, Geralt. I want you to keep it. If there's any truth to the legend, it shouldn't wilt, even if you pluck a petal or two. Thank you. This is the statue, Curly. Don't mind us. Imagine the corn we'll get. I won't leave the brothel for a month. 6 weeks even. Where does that woman get the gold for all this? I mean, her and the old man, they're buying a new house. And now these statues for the garden. Must be defraying the treasury. What's a town chancellor do anyway? It'd be ploughing hard to move. We'd never shift it in one piece. I know. We'll break off the legs, the heads, remove it in bits. Break off your own head, clown. Shut your trap, cunt. And... Kill them! Freak of nature! Так, ну розібралися з бандитами, які прийшли позбутися від статуї. Watch out! Зате хоч берегли Тріс. Так, і провалилися під землю. І що ми бачимо тут? Incredible what the N-shape built before human ships ever appeared in the Pontar Delta. Elves possess a sensitivity humans can't ever hope to acquire. Looks like we're stuck. Well, there must be another way out of here.
Why are you looking at me that way? Do I have something on my face? What's going on in that head of yours, Witcher? Так, ну вона каже, що в нас, ми тут застрягли, тут немає виходу. Та Сейд каже, так. Вона така, чому ти дивишся так на мене? У мене щось на обличчі? Ну, давайте скажемо, що раз тут так гарно, то чому нам тут не прийняти, не скупнутися? Oh, you know. Stuff. You could use a bath. So could you. Цікаві чари, всім би так зараз би знімати повністю одяг. Ще й волосся зібрати встигну. Трошки дурним виглядає Геральт в компанії з жінкою. Якимось таким недосвідченим. Хоча, напевно, Тріс буде, скажімо так, ну, не дасть згоди в цьому питанні. Так, ну що ж, бандитів знайшли. Скойтайлі. A witcher's blade. Letho comes here to think. Так, каже, що це від матча Well, he's роботи. not here now, so we've no reason to stay. The Dwan stole the story of Eldon and Cymru, but they now steal our roses of remembrance. A more silly and shallow tale I've never heard. An enchanted wood, a beautiful elven couple living within. A handsome human prince arrives, riding a milk-white stallion. Bloody Dwan. We інші remember how it was. Limitless devotion, passion, commitment, and sacrifice. Legend has it the lovers' sighs are enchanted in these very stones, though only those in love can live. Singing bushes, jabbering stones, elven hogwash. Well, I'm buggered. Так, ну і тут прийшли ельфи, подивилися, ну тут робота відьмака, то нам тут немає For a чого while there, I робити. forgot all about Flotsam, the Scoia'tael, the Kingslayer. Один почав розповідати легенду, Nice і to know I still в have that кінці power. сказав, що I need time to тільки devise the той, хто spell. закоханий, It could може take as much as a почути few days. вздохи двох What do you plan to закоханих, do while які you тут I'm going to meet в Jorvik. стінах Don't заключені. get yourself killed. That'd be pretty stupid now. І один You're прислухався, about to почув recover і your memory, каже which will потім, give you a whole new щось perspective on things. мені привиділось. We'll learn what І втік. happened to Yennefer. Uh-huh. And you expect me to drop everything and tell Roach, hey, it's been great, but I've got places to go and people to find? You know, you could. I mean, you don't really owe him anything. I'm just afraid you'll get caught up in something and you won't be able to back out. Yorveth's a sly old elf. He's been fighting humans for a full century at least.
This Letho is no common bandit either, and I shudder to think we put him on the warpath. It's a mire, Geralt, deep and hungry, and it could swallow you whole before you know it. It possibly already has. I want you to know that I'm prepared to travel to the end of the world with you to save Yennefer. I owe you that. I owe her that. I'm prepared to drop everything. The trappings of court life, politics, the regicides. I could even live at Kaer Morhen. It's up to you. Triss. Let me finish. I can only say this once. If you want to go alone, I'll understand. And I won't try to persuade you otherwise. Так, ну, вона каже, що якщо ми дійсно хочемо їхати, рятувати Єніфер, то вона з задоволенням нам складе компанію, оскільки вона теж в боргу перед нею. Давайте скажемо, що ми не хочемо її. I can't know what the future holds. I don't know what else is hidden in my mind. But whatever it is, whatever happens, I don't want to lose you. I'd have to be an utter fool and complete ingrate to let you go. That's kind. Thank you. Does that mean we're leaving the regicides to Roach and tending to our own matters? Так, тепер вона хоче, щоб ми залишили вбивцю Роше, а самі почали своїми завданнями займатися. Ну я не можу. Я не можу. I really would like to go, but I need to clear my name. Foltest's men and bounty hunters of all kinds would never let it go. We'd be fugitives, and that's not a life I'd want for me or for you. Besides, I'd feel as if I'd given up when there was still something to do. I'd feel like I fled, and as I see it, we haven't lost yet. Whatever your decision, I want you to know you can count on me. I need a few days to prepare the spells. I need to talk to Zoltan about Yorvith. It's not a closed conversation. We'll talk again, but only after I've settled things with the Kingslayer. Так, ну що ж, ми собі пару днів вибили на роздуми. Ну, точніше, на те, що... Та я бачив тебе, Роше. Почекай, дай я подивлюся. Дай подивлюся, можливо, ще щось є цікаве. There you are. Is everything all right? This is nice. What a beautiful place. Very. How'd you find us? Finding those I seek is a speciality of mine. Now, let's get out of here. The Scoia'tael are out in droves. Так, ну що ж, він каже, що нам потрібно йти звідси, оскільки Scoia'tael багато в лісі. Єніфер каже, точніше, Тріс каже, що на пошук Єніфер вона спеціальне закляття зробить, але це закляття їй потрібно декілька днів, і тому ми можемо зараз поспілкуватися з Роше і разом схопити вбивцю короля. Larito wants the Scoia'tael gone for good. He didn't say anything specific, but in his mind's eye, he saw them on the prison barge already. Yorveth's outsmarted bigger fish than the Commandant. Larito's got something going with Sheila, so I'd take him seriously if I were you. You never know. Maybe the sorceress hunts more than monsters. Так, ми розповіли, що Лоредо щось замислив. Він сказав, як ти ж можеш спитати про це чарівницю безпосередньо. I found a patient's chart in the ruins of the hospital. You mean the burned down insane asylum? They committed him to the asylum because he'd insisted he'd been a prisoner of the Wild Hunt. He claimed he'd been in a world without humans, where he'd seen herds of unicorns. He managed to return to our world after a year, only to find his children had died of old age. Following this, Vernon, it means he'd been to a world where time flows a lot slower. Так, ну ми розповіли також про карту пацієнта, якого ми знайшли в госпіталі, про те, що він побував в світі, паралельному світі або в іншому світі, де був ув'язненим в королівстві дикого полювання, і що коли він повернувся сюди, то він вже застав тільки могили своїх дітей.
ну, що застав могили своїх дітей. І що час в тому світі пливе повільніше, ніж у цьому. You'll get a chance to show your mettle. If we're to capture Foltest's murderer, we'll have to clash with the Scoia'tael. I sent the boys out into the woods. Tough going, too dense. My scouts got ambushed and barely escaped. It's no picnic hunting elves in the forest. Tell me something I don't know. My people saw the Kingslayer again. He knows we're here, but he's not even trying to escape. Seems he's waiting for something. I think it's our move. Так, ну що ж, ми поспілкувалися і про вбивцю. Він сказав, що він відправив загін на розвідку, але ці ледь повернулися живими, оскільки скоятелі напали на нього в ліс, на що, ну, в лісах, на що Геральт сказав, ну то розкажи мені щось таке, чого я не знаю. Я так і знав, що ельфа складно вбити в лісі. Тоді він сказав, що вони бачили вбивцю королів, але він не спішить тікати, скажімо так, ніби вичікуючи чогось. So long, Roach. Так, добре. Давайте повертатися звідси. Так, я не знаю, Рошет там... Я б не хотів, щоб Рошет там залишався стріс наодинці. Так, ну добре. Вже глибока ніч. Давайте шукати вихід звідси. Це рештки цих бандитів. Так, тепер я маю поспілкуватися з Золтаном про скоятелів. Так. Дійсно, треба зберегтись. Гра, дякую, що підказуєш. Так, ну перш ніж ми підемо з Золтаном, я все-таки хотів би подивитися. Можливо, цей... О, накид. Чи хто це? Чи утопець? Ну, десь сюди. Ну, поки я вирішив вступити з ним в бій, він вже втік. Добре. Там капкан, напевно, був. Так, ну давайте повернемося назад. Бачу, вночі краще не блукати. В лісі. Так, де тут у нас вхід був? Я пройшов. Ні, я не пройшов. Має бути попереду. Ось ворота. Так. Меч хочу сховати. Так, добре. Підзарядились трохи. Так, ну що ж, підемо тоді відпочинемо до ранку. Спробуємо піти до Поваля. Подивимося, що він за латте нам пропонує згідно з рецептом. Спілкуватися з Золтаном ми встигнемо ще зранку, напевно.
А, і тріс тут, до речі. Так, я підібрав якусь книжку, до речі. Дике полювання. Давайте почитаємо. Так, дике полювання. Згідно вірувань нордлінгів, дике полювання – це процесія, а скоріше навіть кавалькада наїзників на скелетах. Вони мчаться по небу, осідлавши скелетів коней, що діті в потерті лати з вищербленими мечами за поясом. Нагадуючи комети, дике полювання є передвісником війни, що було підтверджено непорушними доказами. Воїни, військо примарних всадників, наїзників збирає свою жатву раз в декілька років, але вже давно не було таким багаточисельним, як перед останньою війною з Нільфгардом. Тоді в одному тільки Новіграді після появи полювання пропало безвісти більше 20 людей. Цікаво, що дике полювання ніколи не згадується в легендах ельфів і краснолюдів. Тобто вони полюють тільки на людей. Це цікаво. Left hook! Watch out for the left hook! Ever heard of doing it, witch and thrigger Stay style? away що from ж, Care for a little fun? 138. Ні, дякую. Need a 177. Ні, дякую. stiff. At your service. Greetings. I'll need you to pay up. 148. Ну давайте 148. Давайте на 130. Ну просто треба подивитися. Давай 128. Чи подивимося, як це виглядає. Нічого цікавого, стріс якось було продуманіше. Я б навіть так сказав. Ну добре. Давайте ми тикнемо до ранку. До ранку. Добре. Так, 2 таланти, до речі, треба розподілити. 2 таланти. Давайте відбивання стріл. І сюди. Так, цю, до речі, можна ще покращити мутагеном. Мутаген концентрації, додатковий урон від знаків, мутаген посилення, адреналін по потраплянні, потужний мутаген здоров'я. Давайте його вставимо. Так, ну що ж, добре. Так, гадаю, тут більше нічого немає корисного. Так, давайте виходити. Звідси. Ну, забав ми подивилися, ранок ми дочекалися. Так. З Лютиком поспілкуватися не зможемо. Ну добре. Я ж кажу, підемо тоді до Коваля, подивимося, що за лати такі він нам дали рецепт на лати. So,
Так. Кіхти зуб. Ось це. Що необхідно? 10 міцного сукна і 6 кріпленої шкіри. Так, давайте подивимось, що ти можеш нам продати. Кріплена шкіра має бути 100%. А що, шкіри в тебе навіть немає? У тебе тільки компоненти на ці. Тільки накладки. Так, ну давайте тоді у цього спитаємо, є в нього щось. Так, міцне сукно, в нього 7. І скільки він хоче за нього? 224. Давайте візьмемо 7. Так, а шкіра... Клепана чи міцна мені потрібна шкіра? Скільки в мене, до речі, цього сукна? $11. Ще раз зараз перевіримо, скільки необхідно. Укріплена шкіра. Так, в тебе її немає, цієї укріпленої шкіри. Ну, підемо ще до одного торговця. Подивимося, що в нього є. А це... А? Три сукна і 3 шкіри. Все. Добре? Пішли тоді до іншого торговця, який тут є. Ні, тоді сходимо до Прожженого або до Седрика. Don't try anything stupid. Давай подивимось, що в тебе є. Так. Цікаве сукно. У нього, напевно, немає сукна. У нього одні руни. Пішли до Седрика або Прожженого. Я хочу подивитися, які кращі будуть. Ці, що зараз на мені, чи з панциром. Хоча мені здається, що зараз на мені ці набагато кращі будуть. Нічого страшного, я не буду. Так, а ти хто? Йора, почекай, а ти хто такий? Хто такий Йора? Ти хто такий? А, ти просто... Добре. Why 2 swords? Does he lose them often? Дівчинка спитала, чому 2 мечі, щоб не загубити один. Ну, щоб був, коли загубив один. Десь ось тут. Він десь так ходить, якихось. Так, давай подивимося. А зміцнена шкіра в тебе немає, так? Так, кладки з панциром. Сектруля. Око, глава, глаза. Скільки ти? 439.
Так, ну що ж, давайте тоді приступимо до ритуалу. Його немає. Ой, може тут у цього є? А де він, до речі? Здорово. Вставай. Показуй, що в тебе є. Ну ти тільки шкіра. О! Скільки? 128. Мені потрібно 3. Ще одне я можу купити. Що б тобі такого продати? Щоб тобі такого продати? Можливо, мутаген? Малий мутаген сили можу продати. Можливо, трофей. Ну, трофеї цікавлять. Книги. Очі накера. Дратва ж не потрібно було. Знову не за 32. Дайте серце накера продамо. 62. Що? І мені ще одне не вистачає, так? Міцне сукно. Я можу звичайно, напевно, продати. Так. І тепер мені... Цікаво... Укріплена шкіра. Скільки ти за укріплену шкіру? 130 хочеш. Половину шкіри індріаг продамо. Навіть більше. Так, що я ще можу вам продати? Сталевий меч. Сталевий меч не хотілося б. Давайте накладки продамо. Скільки у нього було? 5, 130. Тобто... Я можу купити 3, а мені якраз і 3 не вистачає. Все, дякую. Так, сподіваюся, не потрібно... Вийди, будь ласка. Так, пішли проводити ритуал по очищенню амулету. Оскільки в нас всі компоненти є, то я гадаю, що це зараз гарний час це зробити. Тримай. Let's talk about the talisman. You wish to sell it? I want to know everything there is to know about this ritual. Ask away. What do you need to perform the ritual? Essence of death, a troll's tongue, the eyes of an Arachus, and an Endriga's fetus. Can you conduct the ritual? I see you have all the ingredients. If you make up your mind, come to the statue of Veopatis at midnight. All right, I'll be there. Так, ну що ж, нам вона
Сказала зустрітися о півночі. Давайте одразу проклікаємо, щоб не заважало. З Кейраном ми вже розібралися. Так, серце Меліталя. Геральт дослідив околиці Флотзама пильно, скажімо так, і знайшов всі необхідні інгредієнти. Втім, щоб дістати язик тролю, йому довелося доволі складно. Всі інгредієнти відьмак віддав Анешці. Дівчина домовилася з Геральтом зустрітися біля вівтаря Вейопатиса в лісі. Вона сказала, що буває там кожної ночі, і що тільки біля вівтаря можна провести ритуал, який звільняє силу талісмана. Добре, добре. Давайте збережемося. Так, і помедитуємо. Очікуємо до півночі. Так, північ. Так, я гадаю тут. Ага, ось вона йде. Давайте йдемо за нею. Ну, в лісах зараз ще ж не має бути так небезпечно. Я ж почистив там околиці. Музика якась напрягаюча, хоча тут нікого не бачу. З ким би міг би вступити в бій. Ну я ж кажу, я тут позачищав. Хоча мені дивно, як вона... Це я ніколи не бачив, що він такий величезний. Це... Не звертав уваги на цю статую. Просто мені дивно, коли це місце кишіло павуками і накерами, як вона могла сюди пройти? Не знаю. Так, ну що ж. Here at last. I don't know many brave enough to venture into this forest, especially at night. I do not fear the squirrels, and I have my methods for the monsters. Interesting. This place is full of mysteries that even witches can't imagine. You're the main mystery right now. Why do you need me? I don't know the ritual. You'll find out once I begin performing it. Are you ready? Так, ну вона каже, що... Відьма каже, виразив ту ж саму думку, як і я. Каже, мені дивно, що така тендітна дівчина, як ти, посеред ночі йдеш в саму гущу лісу. А вона каже, що дивись, я білок не боюсь, а проти монстрів у мене свої методи. Тоді відьма каже, тоді нащо я тобі знадобився? Щось таки не можу зрозуміти. На що сказала вона, що коли ми почнемо ритуал, ти все зрозумієш. Ну що, готові? Давайте казати так. Let's begin. Prepare, Witcher. And now, А тепер будемо дивитися. watch this.
You must fight them. I need time to finish the ritual. Ой-ой-ой. Так, конче потрібен Ірден. Та сюди. Так, один попався. Here at last. I don't... Let's begin. Prepare. Так, ну пробуємо ще раз. Де це масло відкриють? You must fight them. I need time to finish the ritual. Guess they'll never learn.
die. На силу вийшло, з 10-го спроби, але все-таки вийшло. Так, Андріане, ну а ви тут до чого? Так, ну йдемо за нею, напевно. На вісі вона спілкуватись не захотіла, можливо, захоче спілкуватися вже безпосередньо на цьому. Біля своєї домівки. Ну все. Досить. Гра збережена, досить. Так, ну я ж кажу, можливо, безпосередньо в її домівці ми поспілкуємось. Take care of yourself. Так, все. Did you manage? Melitele's heart has regained its former power. I can feel it. I never thought you could conduct rituals of that sort. Did you take me for a village witch who puts bread and cobwebs on wounds? What you did is closer to sorcery. Sorceresses, with all their learned books and schools of magic. What do they know? Magic, Witcher, is the heart beating fast, or the smell of wet, rotting wood. It upsets the underbelly and makes you weep and cry. It's the scythe that misses a field mouse nest.
It's people coupling under the new moon till it hurts. It's blood spilled and sweet milk flowing. That is magic. I've experienced all that and seen everything. I can control it. I wouldn't trade places with any sorceress. I don't know if I understand you, but I sure admire you. Take this talisman as a memento of our meeting. But you really wanted it. You helped me lift the curse from it and asked nothing in return. Generosity is a rare virtue. Melitele's heart can once again bring luck. I think you will get more out of it than I will. Thank you. Come to me if you need anything. Better the devil you know. Так, ну що ж, White Wing. ми отримали все-таки свій заповітний амулет назад. Вона його зуміла розчарувати, зняти прокляття. І тепер давайте поглянемо, що нам робить цей. Відновлює здоров'я +1. А куди він чіпляється? Трофей, напевно. Річ для завдання написано, але куди його, як, ніхто не зрозуміло. Ну, для завдання, так для завдання. Так, давайте тоді почекаємо ранку, підемо все-таки до Коваля. Сьогодні трошки буде довша серія. Я все-таки хочу дізнатися, яка з двох... який з двох обладунків буде все-таки краще. До ранку почекаємо. Талантів в нас немає. Так, ось це. Ну, і з каптуром, до речі. А, треба 375 ще... 375 за роботу йому ще треба віддати. Трофеї він візьме, але за дуже низькою ціною. Очі Кейрана. Поки я думаю, що йому продати.
Це 23. 32. Так, ну все добре, мені вистачить. Що? Так, дивимося, обладунки. Броня плюс 9, здоров'я 30. А тут броня плюс 10. Але тут 3 слоти, хоча тут теж 3 слоти. А це легендарна річ. Як і мої речі. Ну добре, поки в цьому побігаємо. О, який Геральт. Гарний. А? Ну все. Красунчик. Що ж, тоді дивимося по журналу, що нам залишилося. Містична ріка, повернення пам'яті і вбивця королів. Мені потрібно зараз буде поспілкуватися з Золтаном. Щоб він мені допоміг зустрітися з Йордом. Що ж, це була дуже доволі складна серія і доволі насичена на події. Тому кому сподобалось дане відео, прошу поставити лайк, підписатись на канал і залишити свій коментар. Ну а ми з вами побачимось уже у наступній серії. До зустрічі!